2 грудня відбулося пленарне засідання 4-ї сесії Закарпатської обласної ради, де були присутні 55 депутатів. Усі фракції взяли участь у засіданні. Обговорили ряд важливих питань, серед яких обрання заступника голови обласної ради, створення комісії з аудиту бюджетних коштів, підвищення рівню вакцинації та інші. На посаду заступника голови Закарпатської обласної ради запропонували Андріану Сушко, депутатку від фракції «За майбутнє». Її кандидатуру запропонував депутат від команди Андрія Балоги Євген Мешко. Вирішили процедуру голосування щодо обрання заступника голови Закарпатської обласної ради 8-го скликання. Затвердити процедура додається. Заступником голови Закарпатської обласної ради обрано Андріану Сушко. За таке рішення на позачерговій сесії Закарпатської обласної ради в ході таємного голосування бюлетенями проголосувало 35 депутатів. Наразі депутатка працює на посаді начальника управління з питань організаційного забезпечення депутатської діяльності та роботи постійних комісій обласної ради. Також розглянули питання про створення комісії з аудиту обліку бюджетних коштів Закарпатської обласної ради. Чому збільшується штат, то ви побачите, що вводиться окреме управління внутрішнього аудиту. Що це таке? Якщо пам'ятаєте, цього року ми робили спробу провести глибокий аналіз всіх наших підприємств, закладів освіти, культури і так далі. Це робили депутати, які працюють у вільний від основної роботи час. Зараз ідея полягає в тому, щоб, по суті, продовжити ту роботу, яку розпочали розпорядженням після Іванча, Олексія Петрова і так далі, щоб проаналізувати всі заклади, які є в обласній раді, але робити це на постійній основі зранку до вечора відповідною структурною одиницею. Якщо вона не буде ефективна, ми завжди зможемо ліквідувати. На засіданні Анатолій Пшеничний поінформував присутніх про ситуацію з COVID-19 на Закарпатті. Станом на 29 листопада 22% людей отримали першу дозу і 17% отримали другу дозу. На жаль, це найнижчий показник по Україні. За словами Анатолія Пшеничного, Закарпаття займає останнє місце серед інших регіонів за рівнем вакцинації. Це виконаних щеплень за тиждень. На жаль, минулого тижня на 24% мало менше виконаних щеплень порівняно з попереднім тижнем. 20 тисяч за тиждень. Анатолій Пшеничний закликав підвищити рівень вакцинації. Питання, які не встигнули розглянути, переносяться на наступну сесію Закарпатської обласної ради.